Міномети, кулемети, автомати, набої та ПЗРК та багато іншого, цілий арсенал зброї сьогодні завезли до Верховної Ради. Вітчизняний оборонпром у такий спосіб вирішив презентувати депутатам новітні розробки українських конструкторів і спонукати їх голосувати за закони, необхідні для розвитку галузі. На порядку денному знову може постати скандальна спецконфіскація вилучення коштів сім'ї президента-втікача Януковича на потреби оборонпрому. Цей законопроект уже десятки разів марно намагались принаймні до порядку денного включати. Чи допоможе споглядання зброї депутатам тиснути на кнопки? Ольга Кошеленко з'ясовувала. У досвіта під парламентом натовп і спецтехніка розвантажують ракети до протизенітної установки. Справжні. На спеціальних візках їх завозять у будинок під куполом. У внутрішньому дворику, який депутати зазвичай використовують для перекурів, уже припаркувалися броньована машина, радіокерований БТР та міномет. Кнопки натискаються, кулемет шукає ціль. Чоловікам важко пройти повз. Де вілкул? В пошуках вілкула. У куларах рядочками міни, поруч міномети, на столах гвинтівки та автомати. Це «Укроборонпром» презентує депутатам вітчизняні розробки озброєння. Серед глядачів є ті, для кого представлені на стендах не антураж із гри стрілялки. Колишній комбат-миротворця Андрій Тетерук зауважив гвинтівку столичного заводу «Маяк». Це найжахливіше, що я бачив в житті. І шукає розробника, щоб глянути йому у вічі. Винтовка повышенной кучности для ведения городских боев и работы на средних и малых дистанциях. Пока стреляли, пока довольны. Коли проводились змагання снайперів Нацгвардії і Збройних сил України, і там були виставлені зразки різної зброї, і закордонної, і наша вітчизняна, то це даже було гидко брати в руки. Я не знаю, як воно взагалі буде розглядатись в якості зразка, який буде постачатись наші збройні сили. Колега Тетерука по Народному фронту, військовий експерт Дмитро Тимчук, до українських зброярів лояльніший. Каже, за 23 роки незалежності до початку війни країна втратила інтерес, кадри і досвід у галузі. Коли почалися події на Донбасі, то на ремонтних підприємствах, коли срочно потребували спеціалісти для великих об'ємів ремонту бронетехніки, то призивали, не могли знайти елементарно людей, які навіть там несложные работы бы выполняли. Массово просили ветеранов производства вернуться на производство, хотя бы обучить молодое поколение. Голова «Укроборонпрому» Роман Романов провів персональну экскурсию для спікера Андрія Парубія. Ви отримуєте повну підтримку із Верховної Ради. Спасибо, у нас закони, які стосуються безпеки, вони приймаються і депутати їх підтримують. Романов каже, у Раді 12 їхніх законопроєктів. Не прийняття закону. Вы знаете, это уже закон становится скандальным, я не знаю, с той же спецконфискации способствует тому, о том, что предприятия оборонной сферы, и это не только Укроборонпрома, начинают останавливаться. Закон про спецконфискацию в парламенте просуває фракция спикера. Его уже десятки разів намагалися внести до порядку денного. Але тих, кто вважає конфискацию грошей Януковича непрозорою и, что найменше, суперечливою, наразі більшість. Ні Європейська комісія, ні Європейський суд з прав людини не можуть гарантувати, що в разі ухвалення цього законопроекту ті кошти, які можуть бути конфісковані, назад не будуть повернені рішенням Європейського суду з прав людини. Ми разом з вами будемо дискутувати цей законопроект, щоб так не сталося, що цим законопроектом прикривається крадіжка вкрадених грошей. Після потужної артпідготовки спецконфіскацію знову спробують внести до порядку денного у четвер. Депутати прогнозують баталії. Антураж, міномети та ракети лишаються у Раді. Ольга Кошеленко, Максим Тайляшин-Каренке, Андрій Романок, Спецкор, 2+2.